У мене перші курчата кохінхіна. Вже два вилупилося, дивіться. Отакі вони, отакі штаньки, дивіться, які в них ножки. Отакі пушисті. Ще не зовсім воно висохло так, як треба. І ось таке ще одне. Дивіться, яке. Отакі пушочки. Вони іноді виводяться такі, такого сірого кольору із світленьким животиком. А потім вони перелинюють і стають чорні. Деякі виводяться чорні з білими животиками. Дивіться, бачите? Зараз я їх занесу під лампу і будемо чекати наступних. Мама серйозна. Ось курчатка, дивіться. Кохінхіни. Тут лише кохінхіни. 11 курчаток. Такі гробчики. Завтра мають їх забрати, це не собі. Дивіться, отакі весь ножки. Обов'язково у курчаток кохінхіна має бути опірення і по середньому пальчику, бачите? Ой-ой, є темніші, є майже чорні, бачите, із біленькими животиками. Ой, боже, впало. А є такі більш до сірих. Ну, вони потім перелиняють і будуть чорненькі. Ой, упав. Їдять старт, ще варене яйце я їм даю. Ой-ой, ой, такі маленькі. Просинайся, ти спиш? А ну, побігла. О, диви, клюнуло, прибігло і клюнуло мене. А вони такі, да, вони не такі, як звичайні курчата. У них є характер. Ой, ой. Ой, дивіться, клюється. Вони не люблять, коли до них лізуть. Насиплю їм кукурудзяної крупи. Годую так само, як класичних курчат. Але порода кохінхіну, вона більш вибаглива до протеїну. Тому що це м'ясна порода, тому їм потрібно більше протеїну. Старта в них тут ще вистачає. Зараз принесу їм ще яйце. Погодую і можна буде вже лягати спати. Отакі зайчики.